количеством замечательных людей, в том числе из Украины, из Беларуси, из России и, конечно же, с Польши. Получила массу новых знаний, открыла для себя новые общественные организации, с которыми поддерживаю связь по сей день, и узнала очень много о той проблеме, которую я мечтаю решить в Украине. Эта программа является отличной возможностью для студентов познакомиться с основными ценностями Европейского Союза. И в принципе она дает понять, какой может стать наша страна в случае европейской интеграции. Це дуже цікава програма для молоді. Вона дає великий поштовх для саморозвитку і дає багато цікавого і пізнавального для молодих лідерів. Ця програма допомогла мені реалізувати багато цікавих задумів та програм в місті Тернополі. Я став хорошим спеціалістом в галузі IT. Також я є обраний депутатом Тернопільської міської ради. Це зустрічі з новими людьми, з цікавими людьми, які допомагають, які надають новий досвід, нові якісь можливості. Даний проєкт мені дав велике натхнення у роботі, у громадській діяльності і у своїх власних якихось можливостях. Після проєкту, звісно, що було багато, і зараз триває багато роботи. Надихнув він на багато нових думок, ідей і теж нових проєктів, власне. Зараз, в принципі, після першого етапу заснував свою громадську організацію. І, власне, знає, зараз працюємо в більш такій культурно-мистецькій сфері. І, в принципі, у Львові вже про нас чують. Дружба, весілля, знання, емоції, незабуваємо впечатлення. Вдохновення. Цікаві емоції, спілкування, навчання. Любов. Друзі, спілкування і нові проекти. Нові знайомства, нові уміння, нові люди, свіжі враження і море позитивних емоцій. СТП. Мене жінка з СТП. Study Tours to Poland. Study Tours to Poland. А, ти вже кивнула? Усмішки, посмішки, цікаві люди.